У Кличка в 2012-му буде три бої. Чемпіон світу у суперважкій вазі за версіями WBA, WBO і IBF Володимир Кличко проведе відразу три поєдинки у цьому році. Востаннє український чемпіон тричі виходив на ринг ще у 2008-му. Двоє з трьох суперників вже відомі – француз Жан-Марк Мормек і американець Тоні Томпсон. Ім'я третього опонента буде названо пізніше. 3 березня Кличко-молодший проведе добровільний захист своїх титулів у поєдинку з Мормеком. В разі перемоги над французом українець повинен буде провести обов'язковий захист титулу проти американця Тоні Томпсона, якого у 2008 році вже перемагав. Матч-реванш може відбутися 7 або 14 липня. Третім суперником може стати регулярний чемпіон WBA Олександр Павєткін або перший номер WBO Роберт Хеленіус. Або ж у разі необов'язкового захисту титулу хтось із 115 рейтингу. Цей бій може відбутися у жовтні на НСК «Олімпійський» у Києві.